Мобілізація силовиків у Тбілісі. Поліція оточила квартал, де триває акція протесту опозиції. Проти фейкових новин британське МЗС відмовило в акредитації російським пропагандистським ЗМІ. Стоянка заборонена. Кияни почали отримувати перші штрафи за порушення правил паркування. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Троє людей загинули у ДТП на трасі Київ-Одеса. Зіткнулися дві вантажівки. Смертельних травм зазнали обидва водії та пасажир зерновозу. Попередньою причиною аварії став виїзд однієї з вантажівок на зустрічну смугу. І ще одна смертельна аварія сталася на Київщині на трасі Київ-Чоп. Загинули двоє військовослужбовців. Водій легковитка зіткнувся з військовою вантажівкою, що рухалася у попутному напрямку. В автомобілі ГАЗ перебували 9 солдатів-контрактників. Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть зустрітися за кілька місяців. Про це в інтерв'ю телеканалу «Голос Америки» заявив посол України у США Валерій Чалий. За його словами, вже цього тижня представники Офісу українського президента прибудуть до Вашингтона для підготовки зустрічі лідерів. Узгодити дату та зміст перемовин мають уже у серпні-вересні. Українська амбасада у Сполучених Штатах відповідну роботу вже розпочала. Ця зустріч закладає подальші кроки, принаймні роботи нашої, як посольства, на рік вперед. І тому ми працюємо над цим, не тільки ми. Зараз будуть, ви побачите, цього тижня приїдуть представники президента Зеленського також. І ми спільно будемо тут працювати для того, щоб зробити і дати візиту, і його зміст. 5 двосторонніх угод підписала Україна та Європейський Союз під час саміту у Києві. Напередодні до столиці прибули очільники Євроради та Єврокомісії. Серед іншого говорили і про другий транш від ЄС. Євросоюз готовий виділити півмільярда євро, втім Україна для цього має виконати певні умови. Докладніше – далі в сюжеті. Це вже 21-й саміт Україна-ЄС. Зустріч знакова, як для європейських лідерів, так і для українського. Для Володимира Зеленського це перший міжнародний саміт у якості президента. Для голови Ради ЄС Дональда Туска і президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера це останній офіційний візит до України. Коротке вітання і далі переговори за зачиненими дверима. Вони тривають майже 3 години і завершуються спільною декларацією. Наше партнерство побудоване на угоді про асоціацію. Це основа політичної стабільності. Я хочу підкреслити ще раз, ЄС підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. Тому санкції будуть лишатися, доки не будуть виконані мінські домовленості. Рада ЄС закликала звільнити моряків і забезпечити вільний прохід Азовським морем. Я особисто запрошую на Донбас подивитись, скільки лиха нам принесла ця війна. І цю війну ми дійсно хочемо зупинити. І хочемо повернути мир в Україну. Але це можливо зробити єдиною зброєю. Це є дипломатія. Я радий був сьогодні почути від наших європейських друзів, що їх позиція стосовно поведінки Російської Федерації залишається чіткою та незмінною. Секторальні та кримські санкції будуть продовжені на наступні 12 та 6 місяців відповідно. Важливий момент. ЄС готовий грати ключову роль у відновленні Донбасу. Європейські лідери та президент підписали угоду про фінансування програми «Підтримка ЄС для Сходу України». І ще 4 важливі угоди – про боротьбу з корупцією, підтримку громадянського суспільства і програму технічної співпраці. Крім того, Євросоюз готовий надати Києву півмільярда євро допомоги, але після виконання необхідних умов. Зокрема, ухвалення закону щодо протидії відмиванню грошей, реформування митної та податкової адміністрації. Наше партнерство – це обопільна солідарність та дружба. Сьогодні ми підписали нові угоди, які включають розбудову інфраструктури в районі Азовського моря, підтримку малого і середнього бізнесу в цьому ж регіоні. Крім того, європейські лідери нагадали про необхідність повернути кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Також президента просять забезпечити ефективну роботу антикорупційних органів. Не обійшлося і без скандалу. На саміт не пустили віце-прем'єра з європейської інтеграції Івану Климпуш-Цинцадзе.
Її просто не подали у перелік учасників зустрічі, попри те, що саме вона відповідає за цю тематику. І якщо європейські політики просто звірили годинники і підсумували виконання угоди про асоціацію, то на новий офіс президента України чекає довга і копітка робота з подолання корупції, імплементації мінських домовленостей і подальшого впровадження цієї ж угоди про асоціацію. Наталія Шумакова, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». У центрі Тбілісі розгорнули поліційні підрозділи. Вони оточили проспект Руставелі та зайняли будівлю парламенту. Таких заходів влада вжила на тлі протестів опозиції. Напередодні вони посилилися після скандального телефіру, у якому грузинський ведучий нецензурно виявив президента Росії. У центрі міста одразу зібралися активісти, що виступають проти російської окупації. Мітингарі вимагають відставки керівника МВС. Його звинувачують у жорстокому розгоні демонстрації 20 червня, коли після скандальної появи російського депутата обурені активісти штурмували парламент. У сутичках з поліцією тоді постраждали 300 людей. Ці події у Грузії кваліфікували як спробу держперевороту. Канада збільшує кількість поліцейських інструкторів в Україні. Їх тепер буде 45, тоді як раніше працювало 20. Канадські офіцери разом з європейськими консультантами служать у спільній місії, що забезпечує реформування цивільного сектора безпеки в Україні. Зокрема, канадці тренують наших правоохоронців у сфері підтримки громадської безпеки, кримінальних розслідувань, реагування на гендерне насильство. Ця програма міжнародної допомоги українській поліції триватиме до 2021 року. Перші штрафи за порушення правил паркування почали отримувати несумлінні водії у столиці. Кілька місяців інспектори з паркування працювали в пілотному режимі, лише виписували попередження. Тепер почали карати. Як все відбувається, бачила Магда Кривов'яз. Перший рейд інспектори проводять поблизу одного з торгівельних центрів столиці. Тут і знак «Стоянка заборонена», і зупинки громадського транспорту. Неподалік офіційний паркінг, але десятки водіїв на це не зважають і щодня паркуються хто як хоче. Чи знаєте ви, що тут не можна паркуватися? Так, я зараз буду від'їжджати. Тому я, ви бачите, що я просто припаркувалась і зараз буду від'їжджати. Про паркінг я не знала, припаркувалась, бо нам треба було робити дитині паспорт, у неї хвора нога, і тому, щоб не дуже далеко йти. Я не бачила жодної вивіски і бачила, що тут стоять ці машини. Люди хочуть під'їхати прямо туди, куди їм потрібно, і при цьому не сплачувати ще й до цього ж кошти. Вони хочуть, прям, якби була можливість, вони прям би заїхали в цей торговий центр. Таке недоладне паркування заважає насамперед водіям громадського транспорту, адже під'їхати до зупинки неможливо. Бордюру під'їхати не можу, а пасажири інваліди є, пенсіонери, як проблема. Плювати на все хотіли, вони вважають, що вони хазяї цього там життя, всього міста, і вони всіх мали на увазі. Буває, що тут в 2-3 ряди стають машини, взагалі не можуть ні тролейбус під'їхати, ні транспорт нормальний. Максимальний розмір штрафу за порушення правил паркування – 510 гривень. Ми попереджали, ми просили, ми проводили роз'яснювальні роботи з водіями, ми починаємо виносити штрафні санкції. Перед тим, як виписати постанову, службовці фіксують порушення на камеру. Більшість водіїв реагують на штрафи з розумінням. Я вже поспішала просто, я думала, що на 15 хвилин буквально, і вже мені виписали чек. Більше не буду так паркувати. Хоча дехто намагається і втекти. Наїхала людина мені на ногу. Вона поїхала, я не зміг виписати її постанову і ще й здійснила наїзд на пішохода. Інспектори застерігають, штрафуватимуть усіх без винятків. Проте є гарна новина і для порушників. Якщо штраф заплатити протягом 10 днів, можна отримати знижку 50%. Магда Кривов'яз, Вячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Сріблясту плівку та нафтопродукти виявили у Чорному морі в передмісті Одеси. Люди кажуть, на приміських пляжах масна пляма сягнула узбережжя. В Одеському департаменті екології підтвердили, у море зливають нафтопродукти. Припускають, що це може бути судно або підприємство. Екологи взяли проби води і наразі проводять аналізи. Двоє поранених людей, сотні пошкоджених будинків, повалені дерева. Такі наслідки буревію на Закарпатті. Буквально за 15 хвилин негоди вулиці сіл перетворилися мало не на руїни. Мар'яна Мартин бачила наслідки. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, і я бачу, в мене півкриші немає.
то все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкіреберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поломала палець і зверху, і три трещення. Так що, може, операцію треба буде робити. На своєму шляху вітер зносив усе. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так, і ото, що крутилося, воно попало на балкон, там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон все знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Бачите, огірник весь, все лише сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З усього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники ходять хатами із селянами, підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах. Виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають. Найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Тікали, ховалися і знову рубали. Наші кореспонденти заскочили на гарячому лісників, які на Львівщині серед білого дня масово зрізають буки. Під електропилу потрапили здорові насадження, які перебувають під захистом закону. Чому лісники йдуть на злочин? Дізнавалася Христина Гашенко. Роздільське лісництво. 1,5 кілометра від Миколаєва, райцентру на Львівщині. Дорогою до лісу наша знімальна група натрапила на лісовоз. Маєте документи? Покажіть, будь ласка. У лісорубному квитку зазначено 38 кубічних метрів деревини, вказані як дрова. Утім, насправді все інакше, показує Віталій Майборода, активіст, засновник Лісівничої академії наук України. Це дуже бук хорошої якості, тому що в нього немає несправжнього ядра, тобто чорної посередині серцевини немає. Прекрасний екземпляр. Це, ось це, ось, бачите, от. Ніде на них бірки немає, бірка ось стоїть дійсно на тих патиках, які можна вважати дровами. Доїжджаємо до верхнього складу лісників. Тут частково завантажений лісовоз, спиляні дерева. Пояснити, чому вирубують здорові буки, майстер лісу відмовляється. Без коментарів. У лісі на здорових деревах позначки. От огляніться довкола. Який самий найкращий бук? Ось він. Ось він відведений в рубку. Це дерево абсолютно здорове, ділове дерево. Тим часом спецтехніка вивозить із лісу зрубані дерева. Майстер намагається попередити водія. Місцеві жителі розповідають, у лісі багато сухостоїв і повалених негодою дерев. Проте їх лісники чомусь не чіпають. Вони ріжуть великі, класні, гарні суперові буки, які би могли бути деколи пралісом навколо міста Миколаєва. Частина дерев, які позначені під зруб, ростуть на території Миколаївської міськради. Голова каже, дозволу вирубувати буки вони не давали. А куди? Ніби каже держава, що нам треба рубати ліс і щось з тим робити, і за ним треба господарювати, а в той же час... є якісь незрозумілі речі, 30 метрів туди, 30, хто скільки хоче, той так і господарює. Звичайно, що нас це не влаштовує. Буки все-таки зрубають. Роботи вже погодили з Мінекології, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. І пояснюють, у такий спосіб вони ліс лікують. В рубку беруться відстаючі дерева, дерева, які заважають росту цільовим деревам. Є такі цільові дерева, дерева майбутнього кращого, які ми повинні вирощувати. Спиляні буки, запевняють лісники, продадуть на аукціоні. Окремо дрова та ділову деревину. Та коли відбуватимуться торги, не кажуть. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.
Майже 7 кілограмів бурштину виявили прикордонники у громадян Китаю у Борисполі. Чоловіки намагалися вивезти сонячний камінь рейсом до Пекіна. Бурштин заховали серед різних речей та харчів. Контрабанду вилучили, а щодо іноземців склали адмінпротоколи. Звідки у порушників бурштин наразі з'ясовують. Жителі Луцька потерпають від нестерпного смороду. Люди ходять у масках та навіть готові надягти протигази. Лучани вже не раз просили місцеву владу знайти причину екологічного лиха та покарати винних. Та поки що результатів немає. Більше розповість Сніжана Сидорук. Стоїть такий сморід, іноді як трупний запах, як запах, як ніби щось розкладається. Так вже кілька місяців смердить увесь Луцьк. Неприємний запах витає у різних районах міста, скаржаться мешканці. В носі погано, це одне діло, а інше діло, що це може бути щось шкідливе для організму. Це різні там той самий аміак, так далі, як речовини, які погано впливають на легені, на голову. Обурені жителі навіть влаштували акцію протесту у центрі міста з вимогою знайти нарешті джерело смороду. Існує ця проблема вже 4 роки. Ми пробували різні способи. Одні мешканці перекривали на гіркій полонці дорогу двічі. Спершу люди підозрювали місцевий цукровий завод, ніби неприємний запах шириться з фільтраційних полів підприємства. Муніципальна варта затримала вантажівку, з якої підпільно зливали смердючу рідину. Це безпосередньо та борда, яка зливалася. Ми підрахували, що це в середньому десь 2 машини об'ємом близько 17 тонн в день. В день, так. І це протягом року. У спеку відходи почали бродити. На наше переконання, це та от малясна вода, малясна барда з тою органікою, яка до того була на цій території, на муловій карті. Це відходи виробництва технічного спирту або біоетанолу, який додається як компонент в пальне. На заводі звинувачення у причетності до смороду відкидають. У нас є дозвіл на скиди, у нас був дозвіл, але тоді спричинили те, що було, що з вересневого місто скидали свої фекальні відходи також на поля фільтрації. Там процес брудіння, і тоді був дійсно запах. З того моменту, з 2017 року, по-моєму, там з травня місяця, підприємство барду не скидає. На підприємстві запевняють, відходи зберігають у закритих ємностях на кількох сховищах. Це, кажуть, цінне органічне добриво, і його не викидають, а продають місцевим фермерам. Я це називаю рідкі етанольні добрива, реди, які мають вміст азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. Ну і певний елемент органіки. Значить, це є сховище для збереження цієї самої барди. От ви зараз тут стоїте, запах, який ви тут відчуваєте, запах кави. Перевірити, звідки шириться містом сморід, тепер мають фахівці з Мінекології. Саме туди звернулася міська влада. Займатиметься розслідуванням і поліція. Якщо винних знайдуть, їм загрожує 3 роки обмеження волі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Луцьк. В Україні наразі достатньо фактів порушення виборчого законодавства. Про це міжнародним спостерігачам від ОБСЄ напередодні розповіли представники опозиційної платформи «За життя». Серед брудних технологій – підкуп виборців, кандидати-клони, напади тітушок, фальсифіковані білборди і перешкоджання доступу до медіа. Чорні атаки на наших кандидатів в соцсетях, фальшиві білборди, клони і все, от ця вся грязь, яка ведеться, ця кампанія проти представників платформи «За життя». Звісно, наші конкуренти іноді приміняють чорні технології. Когда люди сначала обнищали за счет действий предыдущей власти, а теперь просто у них скупают голоса, и это не их вина, что они продают. Им просто надо как-то выжить. И вот эта политическая коррупция – это большая беда для страны. Это все мы обсудили. Рішення про відмову в акредитації представникам російських ЗМІ пояснило МЗС Великої Британії. Інформагентства «Спутнік» та телеканал «Russia Today» хотіли висвітлювати глобальну конференцію зі свободи преси у Лондоні, але їхніх журналістів не допустили. У британському МЗС кажуть, ці медіаресурси займаються дезінформацією, тому їх і не акредитували. Захід розпочнеться завтра, окрему увагу приділять загрозі фейкових новин. Пожежа на полігоні компанії SpaceX спалахнула у Флориді на майданчику для випробування прототипа човна Starship.
Займання було невелике, ми його швидко загасили. Однак полум'я завдало збитків на 100 тисяч доларів. Ймовірною причиною інциденту вважають неполадки електроустаткування. Запаси питної води, консерви, спальні мішки та сірники – такі нині найпопулярніші товари у крамницях довкола Лос-Анджелеса. Жителів Каліфорнії добряче налякали підземні поштовхи, що двічі сколихнули штат минулого тижня. Тож люди заходилися скуповувати товари для виживання в екстремальних умовах. За даними сейсмологів, землетрус 5 липня став найсильнішим у регіоні за останні 30 років. Я завжди намагаюся тримати вдома запас питної води. Ми знаємо, що найнеобхідніша річ потрібна, зокрема, після землетрусу – це вода. За півроку всі ці люди забудуть, що був такий землетрус, і запаси води та харчів зіпсуються. І вони вже нічого не поповнюватимуть. І наступного разу, коли виникне загроза якогось серйозного лиха, вони знову скажуть: «О Боже, мені страшно, треба приготуватися, що мені слід робити?» На відновлення Нотр-Дама церковники одержали 38 мільйонів євро. Це десята частина із зібраних через спеціальні фонди грошей. Кошти на роботи виділяють траншами. Це передбачає спеціальний механізм, що вберігає від надмірних і швидких витрат великих сум, а також має гарантувати їхнє використання за призначенням. Нині ремонтні роботи тривають всередині собору Паризької Богоматері. Загальна сума пожертвувань, обіцяних з боку меценатів для відновлення Паризької візитівки, сягає близько 850 мільйонів євро. Унікальна мистецька спецоперація стартувала в Амстердамському музеї Рейхсмюзеум. Десятки фахівців у спеціальному створеному скляному приміщенні реставрують полотно Рембрандта «Нічна варта». За роботою може стежити кожен. Процес транслюють наживо на сайті музею. Картина «Нічна варта» створена знаменитим художником у 1642 році. Востаннє її реставрували понад 4 десятиліття тому, після того, як відвідувач пошкодив шедевр ножем. Сіно і солома. Саме з них були створені десятки скульптур на виставці у французьких Альпах. Там цими вихідними відбувся щорічний міжнародний конкурс солом'яних фігур. Перемога дісталася команди з Літви. Чим здивували журі? Дивіться у наступному сюжеті. Тонна матеріалу, 600 кілограмів сіна, 400 кілограмів соломи на кожного та безмежний простір для творчості. У французькому містечку Валуар відбувся 8-й щорічний фестиваль скульптур із соломи та сіна. Цього разу змагалися команди з 12 країн, зокрема і команди з України. За словами куратора конкурсу, француза Крістіана Бурже, учасники повинні володіти певними навичками. Вони мають розумітися на опорі матеріалів, уміти працювати з кресленнями. Солома – дуже гнучкий матеріал. З неї складно виготовляти речі з чіткими лініями і прямими кутами. Як правило, скульптори мають справу з більш міцною сировиною. Для більшості учасників у роботі з соломою немає нічого незвичайного. Вони займаються цим ремеслом не перший рік. І добре знають, як дати раду соломі та як змусити сіно набути необхідної форми. Потрібно лише імпровізувати і пристосовуватися. Усе необхідне під рукою. Присутні тут художники – прекрасні люди. Перше місце журі присудило скульпторам з Литви. Їхній хамелон здобув і приз симпатії молодіжної аудиторії. Друге місце посіла команда з Росії з композицією «Сила несвідомого». Бронза дісталася чехам, вони ж завоювали серця колег-художників. Публіка ж віддала перевагу скульптурі з Латвії. Говори, говори, говори. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Пролетіти на швидкості 120 кілометрів на годину над мальовничими лісами, пагорбами і долинами пропонують туристам у регіоні Ліка у Хорватії. Там розташований 1700-метровий зіплайн «Пазі медом». У перекладі «Бережись, ведмедя». Найдовший у Європі атракціон працює вже третій рік, і організатори кажуть, кількість охочих полоскотати собі нерви увесь час зростає. Заради запаморочливого спуску сюди приїздять туристи з усієї Європи, а також з Азії та Північної Америки. Кожен сезон на зіплайні катаються 4-5 тисяч туристів. За добу це зазвичай 50-90 відвідувачів, залежно від пори року. Але кількість клієнтів непогана, і ми очікуємо, що в майбутньому вона зростатиме. В Лондоні відбулися перегони на тарантасах. Десятки команд відчайдухів весело скотилися з пагорба неподалік Олександрійського палацу на саморобних транспортних засобах.
Та задля перемоги вразити публіку і журі потрібно було не лише швидкістю, а й дальністю стрибків через перепони і, головне, креативним оформленням. Щоправда, не всім вдалося дістатися фінішу у перевозданному вигляді, бо через круті маневри втратили частину здоблення по дорозі. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.